Марш мільйона масок від Сіднея до Вашингтона. Масові демонстрації по всьому світу організував рух «Анонімус». Головна ідея акції – спротив будь-якому режиму. Утім, учасники кожної акції додавали локальні вимоги. У Штатах дорікали спецслужбам за те, що стежили за громадянами. А на Філіппінах закидали владі корумпованість та вимагали закрити пріоритетний фонд сприяння розвитку. Адже той своїх завдань не виконує, а став лише годівничкою для політиків. На додачу, місцеві хакери заблокували понад 30 урядових сайтів. Дійшов марш і до Лондона. Там він закінчився сутичками з поліцією. Обійшлося без постраждалих.